мене у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. За добу лікарі швидкої 414 разів виїжджали на виклики. У Тернополі 157 разів і госпіталізували 45 людей. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило, медики кажуть, доба минула відносно спокійно. І люди зверталися до лікарів через розлади серця, болі у животі, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. Водійське посвідчення у нетверезого водія вилучили сьогодні поліцейські близько 3:05 на проспекті Злуки у Тернополі. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. Чоловік 1984 року народження кермував автомобілем Audi A6. За словами Катерини Басалиги, від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння він відмовився. На водія патрульні також склали протокол і винесли постанову за кермування у нетверезому стані. Повідомила Катерина Басалига. Сьогодні о 15-й годині у Тернопільському художньому музеї відкриють виставку творчого гурту «Побратим». 7 митців представлять 125 власних робіт. Скульптуру представить Віктор Лупійчук, живопис Петро Зварич, Ігор Турчин, Ярослав Гладиш, Микола Грудь, Олег Дмитрів. Також Володимир Фльорків представить різьбу по дереву. Більше розповість заступник директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврик. Члени гурту «Побратим», а саме це тернопільські художники, які зорганізувалися у цей творчий гурт у 1998 році. Вони працюють над темами, які близькі кожному українцеві, а саме шевченківська тематика широко висвітлюється у їхніх творах, козацька тематика, а також релігійна тематика. Зокрема, на виставці буде представлена велика різьблена шопка. Це саме ми її представляємо перед різдвяними святами. Виставка буде діяти до кінця грудня. І сьогодні о 18-й годині в Українському домі «Перемога» відбудуться Андріївські вечорниці. Організовують захід тернопільські пластуни. Як повідомила співорганізаторка Оксана Семенець, вечорниці проведуть спільно для хлопців і дівчат. Без ворожіння з конкурсами, танцями та іграми. За її словами, пластуни вперше організовують такий захід для усіх жителів міста. Вечорниці будуть проводитися зразу для дівчат і хлопців без ворожіння. Вас їх зустріли і господар із господарею, які для них підготували різні забави, танці, ігри. Оскільки це буде приблизне відтворення колишніх андріївських вечорниць, хлопці зможуть трішки побашкетувати, а дівчатам, як і колись, прийдеться поруку ділити. Але що саме молодь забави буде робити, дізнайтеся вже на самих вечорницях. Запрошуємо всіх охочих. Вхід вільний, дрес-код вишиванка, вік старший 14 років. Цього року пластуни вперше проводять андріївські вечорниці відкритими для міста. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. З 9 до 13 години у селі Лози з Баразького району. З 9 до 16 у селах Жеребки, Іванівка, Мислова Підволочиського району. З 9 до 17 години у селах Молотків та Грибова Лановецького району, у Котюжниках, Колодному, Бабіях з Баразького району, у Монастириськах, Коробці та на хуторі Зруб Монастириського району, у Бокові Підгаєцького району, у селах Косів і Пробіжна Чортківського району, у Підгайчиках, Ладичині, Зарваниці, Залав'ї та на хуторі Вишеньки Теребовлянського району. У селах Матвіївці, Переморівка, Башківці, Довжок та на хуторі Діброва Шумського району. З 10 до 16 години – у Білокраниці і Почаєві Кременецького району. З 10 до 17 години – у Зборові, Перепельниках, Дідківцях Зборівського району. З 12.30 до 16 години – у Курянах Бережанського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І маємо інформацію від пологових будинків Тернополя. Сьогодні у місті народилося 13 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, є 8 малюків, 5 хлопчиків і 3 дівчинки, повідомила акушер Оксана Острожинська. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 5 дітей, з них 3 хлопчиків і 2 дівчаток. Про це повідомила медсестра Марія Іванець. За словами медиків, усі немовлята – здорові. І на цьому у мене все. Побачимось за півгодини.